23 февраля получили приказ о высадке на території України. 24 февраля висадились. І зробили це невдало, бо опинилися в українському полоні. А для чого взагалі висаджувалися? Аргументировали це тим, що 26 февраля Україна повинна була напасти на нас. І що от цією висадкою ми присікли це нападіння. Тобто війною пішли винятково для самозахисту. Щоправда, він якось затягнувся, та й самі солдати втомлюватися почали. Не допомагають навіть обіцяні золоті гори. Обіцяли квартири і 10 мільйонів рублів. Тим, хто залишиться до кінця операції, тому що так, як відказників було дуже багато. А чого це? Все ж начебто за планом іде. Навіть жести доброї волі росіяни роблять, тікаючи зі Зміїного. Проте подібних жестів чекають і самі російські солдати від свого керівництва. Просяться, щоб відправили додому, бо воювати в Україні, а тим більше гинути, не хочеться. Всі практично написали в відказ. Вчора сказали, що в штаб армії віддадуть, там видно. Народ уже все бунтує. Народ відказується виконувати прикази. Це розмова російського солдата з мамою. Хлопець намагається вибити переведення в іншу частину. Жінка навіть листа на сайт Міноборони відправила, просила за сина. А ти відбув, ні? Ответ в течение 30 дней. За це время і помереть можна. Можна. І ЗСУ активно над цим працюють. А як щодо тих, кому переведення в інший гарнізон чи просто на територію Росії навіть не світить? Наприклад, про мобілізованих з так званих ДНР та ЛНР. Мобілізація ж зараз ведеться і на новоокупованих територіях. Да, в тому ж Попасній, там, Щасті, Волновасі, до речі. І ми не знаємо, скільки людей там залишилось. 50% чоловіків, працюючих на кожному підприємстві, мали бути мобілізовані. Тобто ми можемо порахувати приблизно, да, що це десятки тисяч. Серед них примусово долучених до армії РФ не тільки ті, хто працює, а й ті, хто навчаються. З одного з вузів Луганська. Буквально свіжа дуже, днями мені її передали, що було мобілізовано 60 студентів, двоє з них вже загиблі, 40, тобто, вибачте, 20 студентів мобілізували безпосередньо через вуз, і 40 просто відловили на вулиці. Мобіки, так їх називають на передовій, але для чого стільки резерву, до того ж непрофесійного? Саме з метою використання цього ресурсу як живого м'яса. Тобто це перша лінія, яка відволікає на себе увагу Збройних сил України, приймає на себе перший удар, а за нею вже йде друга лінія, саме російські війська. Вони зовсім не вміють воювати, тому що, ну, а там нема професійних військових. Вони всі думають, що ми спеці, що ми воюємо з 2014 року, і ми що спеціалісти, що ми круті вояки. Ну, коротше, вони підняли питання, що у нас ніякої ротації, у нас ніякого вооруження, ніхера. У нас почти 50% мінусом. Коротше, нам пообіцяли першим ділом нашу ротацію і фінансовий вопрос. Ну, а домі не мечтайте, домой ніхто не поїде, тому що многі убігуть. І не вернуться. Бо мобілізовані з псевдореспублік – це не російські кадрові військові. Різниця відчутна, особливо на передовій. Ці якути на все способні. Там набухаються, починають, вони ж себе героїв хочуть, типу, хто ти такий, ополченець, а я от росіянин. І починається. То морду наб'ють, то постріляють друг друга. А чи можливо не потрапити на передову? Варіантів небагато. Ось один з них – хабар через Юрія. Видела Юру и передала ему деньги для зама Гаспаряна. Гаспарян обещает за эти деньги перевести тебя в Перевальное. Наконец, тебя оттуда заберут. Господи, я такая рада. До нас утро таких сидит, и ничего хорошего от этого не происходит. Как? Ничего, не меняют никого. Отправляют в какую-то жопу. Там еще грохнут, блин. Господи, боже, еще. Як же так? Такі деньги взяли, не може бути такого. А про яку суму йдеться? Які розцінки демобілізації? Демобілізація $20,000. Скільки? 20 условних єдиниць. Та не шутам, пи***.
2000, я знаю, было, но не 20. Когда? Да вот, когда на рыбные все, $2000. Справка о том, что ты не годен. Півмільйона. Так я і так не годю. А кого це цікавить? Хіба що дружин та родичів мобілізованих. Ті рідко, але все ж вимагають пояснення. Окупанти пропонують писати листи в так зване Міністерство внутрішніх справ ДНР. Якщо вас не пускають, ви пишете обращення, направляєте через главпочтамт на адрес МВД, ждете відповіді. Вони ж виголошують, так би мовити, не політичні вимоги, да, припинити війну, наприклад. А вони виголошують про те, що їхнім чоловікам треба створити умови нормальні. Ну, звичайно, що вони не можуть ставити політичних умов в окупованому Донбасі, тому що там немає ніяких прав, ніякої демократії. І найближчим часом її там і не буде, бо потрібен живий ресурс. У Росії ж його не більше. Найбільш боєздатні підрозділи з найбільш сучасною технікою їх було вже знищено в Україні. Зараз це вже другий та третій сорт. Який теж вичерпує свою бойову силу, а чим далі заповнювати будуть? Кадрового ресурсу запасу в Росії вистачає, але для цього потрібна масштабна мобілізація вже в самій РФ. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».